Що там з сосисками, Чарлі? 2 хвилини, турку. Лише поглянь. Як я можу вести справи звідси? Нам потрібен пристойний офіс. Я хочу новий причеп, Томі. Чим тобі це не подобається? Нічим, Томі. Він цілесенький. Але мені не дуже подобається колір. Я вже домовився. Ти маєш лише забрати його. Ось адреса. Це ж табір. Ось тобі 10 тисяч. І я зрадів, якщо побачу здачу. Як там сосиски, Чарлі? 5 хвилин, турку. 5 хвилин тому ти казав, що 2 хвилини. Вони хоч не цигани? Я ненавиджу циганів. А ти вразливий чи не так, Томі?